друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. По Бену Волесу та словах Зеленського пише Гончаренко. На саміті НАТО у Вільнюсі багато уваги приділили словам міністра оборони Великої Британії Бена Волеса. Він сказав, що Україна могла би висловити більше вдячності партнерам. Зеленський відповів, що Україна дуже вдячна і що він не знає, як ще треба подякувати, то нехай Волес йому напише і скаже. Тепер трохи контексту. Хто такий Волес? Це людина, яка нам дуже допомагає і знає, що каже, бо, на жаль, надмірна цікавість до України стала тим фактом, який не дозволив Бену стати генсеком НАТО. Тут не про те, хто його зупинив, а ви всі чудово розумієте, у світі вистачає людей, яким хотілося б завершити війну будь-як, але такі люди, як Бен Волес, його не дали зробити і за це поплатилися за надмірну допомогу. Але нас все одно не покинули, тож не критикуйте Волеса за його тон, він достатньо віддав, щоб мати на нього право. Краще гуртуватися навколо перемоги та просування в НАТО, і тоді, може, нас там зустріне Бен Волес вже як генсек, пише Гончаренко. В той же час у Польщі вважають, що досягнуто на саміті НАТО рішення щодо України недостатньо, втім є сподівання, що українці зможуть доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу за кілька років. Про це у відповіді на питання кореспондента РБК «Україна» сказав президент Польщі Анджей Дуда на полях саміту НАТО у Вільнюсі. На мою думку, цього рішення достатньо України на саміті НАТО. Абсолютно недостатньо. Я сподіваюся, що за кілька років Україна стане повноцінним членом нашого альянсу, заявив Дуда. На думку президента Польщі, шлях зрозумілий після всіх ухвалених вчора союзниками рішень. Щодо графіка, дуже складно говорити, практично неможливо з урахуванням того, що нам потрібна єдність при ухваленні рішення. Говорити про повноцінне членство України зараз... Але ми можемо вирішити, що Україна стане членом НАТО, не знаю, завтра. Це війна, а під час війни це членство неможливо, беручи до уваги статтю 5 колективну оборону, підсумував Дуда. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.